Ця книжка про заробітчан за кордоном, вона розкриває історію жінки Марії, яка виїздить в Німеччину, щоб заробляти гроші, працювати з дитиною, нянькою вона працює, умовно до, стосовно до назви книжки, читає казки чужій дитині, коли її дитина залишається на рік без матері. І мені хотілося відкрити саме сторону матері, так, не дитини, яка росте без батьків, а одного з батьків, так, хто мусить виїжджати, і наскільки мати переживає оцю розірваність зі своєю дитиною. Марія, вона так рвалася в Україну, і тут вона приїжджає і бачить оту всю убогість злих людей. Вона на Майдані дивиться на архангела Михаїла, так, який з мечем стоїть, і каже, ну, і закінчується тим, що мало мати крила, ті крила швидко обламають, треба брати меч. Ця книжка однаково корисна для тих, хто залишається, і для тих, хто виїжджає, і для тих, хто планує або думає виїжджати. Так, звичайно, я не збираюся відмовляти людей, але нехай вони будуть більш обережними, виїжджаючи за кордон.